Увага! Розпродаж! Замовляйте босоніжки «Евіта». Красиві, якісні і такі зручні. Ще й зі знижкою. Усього від 499 гривень. Три забарвлення. Розміри до 41-го. Та спеціальна конструкція зі збільшеною повнотою. Тільки легкість, тільки комфорт. Босоніжки «Евіта» – це відмінне рішення для ніжок з будь-якою повнотою. Регулюйте, як вам зручно, і насолоджуйтесь прогулянками у нових босоніжках. Сучасний дизайн впишеться у будь-який гардероб. Три стильні кольори доповнять як сучасні молодіжні образи, так і класичні елегантні. Обирайте освіжаючий білий, динамічний джинсовий або універсальний бежевий. Невелика танкетка візуально витягне силует, а підвищений комфорт забезпечить анатомічна устілка та можливість регулювання повноти. Вашим ніжкам буде неймовірно зручно, немов у домашніх капцях. То чого ж ви чекаєте? Замовляйте гарні, зручні та якісні босоніжки «Евіта» зі знижкою. Усього від 499 гривень. Твоя пара – ваша вигідна покупка. Телефонуйте!